Вітаю глядачів телеканалу «Сі4». Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. На початку коротко про головні події. Вранці 13 листопада ворог здійснив масовану атаку по території України. У Чернівцях завершили реставрацію синагоги Корншил. Унікальні вітражі відтворювали 4 роки. Центр контролю та профілактики хвороб виїжджає мобільною групою у віддалені громади Чернівецької області. Вранці 13 листопада ворог здійснив масовану комбіновану атаку по території України. Головною ціллю була столиця. Над Києвом збили кілька балістичних і крилатих ракет та до 10 дронів. Це перша подібна атака за 73 дні, повідомили у повітряних силах ЗСУ. У ніч проти середи РФ також обстрілювали інші регіони України. Агресор використовував ракети різних типів – керовані авіабомби та ударні безпілотники. Сили ППО збили 37 дронів, 2 балістичні та 2 крилаті ракети. І до новин фронту. Висаджують піхоту і тікають. У Кураховому росіяни концентрують сили в районі однієї з місцевих шкіл. За даними аналітичного проєкту Deep State, склалася ситуація, коли ворог присутній в глибині від лінії бойового зіткнення, оскільки немає жодних підтверджень, що він контролює східну частину Курахового. Аналітики пояснили, що окупанти хочуть закріпитися і змусити сили оборони України відійти за балку. Ворог також просунувся біля Колісниківки, Лиману Першого, Синьківки, Пустинки, Новодарівки, Дальнього, в Ілінці та Юрівці. У середу 13 листопада на Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Сержанта Андрія Пустовалового в останню дорогу провели в селі Білоусівка Дністровського району. Солдатові Андрієві Гнатюку останню шану віддали в місті Заставна. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Безкоштовні послуги у лора, дерматолога, кардіолога, сімейного лікаря, психолога та інших спеціалістів. Центр контролю та профілактики хвороб виїжджає мобільною групою у віддалені громади Чернівецької області. За рік встигли відвідати 56 населених пунктів. 12 листопада спеціалісти приїхали у Старий Вовчинець. З якими запитами звернулись місцеві жителі – далі у сюжеті. Через щоденну фізичну роботу по господарству в Любові Заглінкової з'явились рани на руках. Почула від знайомих, що у Старий Вовчинець приїжджає мобільна група лікарів, серед яких буде дерматолог, тому прийшла на консультацію. Прийшла, щоб показати свою ситуацію. Сказали, щоб ще промазати там лікарство, і далі ще прийти раз на консультацію. Коли треба, звертаємося. Ну, зубний, такого зубного немає. Так, всі спеціалісти є на місці. Домініка Андронічук, 75-річна мешканка села, звернулася за допомогою через частий головний біль. Дуже мені було погано в голові, шуміло, і тут теж в мене пісок бирався, я хотіла видіти, чи є далі щось таке, чи немає. Просто треба мені, як врач сказав, бувати того, то все. Все, так, більше нічого, все. І що сказав лікар, що є чи немає, чи все добре? Поки все буде добре. Причиною частих захворювань внутрішніх органів та постійного головного болю, за словами лікаря УЗД Володимира Касперського, є незбалансоване харчування. На весь час захворювання жовчного міхура, захворювання підшлункової залози, результат нашого харчування, скажімо так, от, не зовсім якісно, це найбільше. Опять-таки язви, гастрити. До лікаря звертатися чисто для профілактики рекомендовано взагалі, бодай раз у рік. Якщо є вже захворювання, бодай раз в півроку. От, там, жіночі захворювання, в основному чоловічі ці діла, то бажано хоча б раз в півроку подивитися, яка йде структура, як вона міняється, як воно там чи збільшується, чи зменшується. При цьому, от, якщо збільшується, там лікування назначається інакше, сильніше, да? Якщо зменшується, опять-таки коригується лікування. В такому дусі. А чи краще від того, чи не краще? Ну, мабуть, раз ще звертаються, то ще краще, от, поки звертаються.
Місцеві жителі отримали вакцини для профілактики дифтерії, коклюшу, гепатиту та інших захворювань. Також їх перевірили на ВІЛ, сифіліс та туберкульоз. Люди бояться цих хвороб, я можу зрозуміти. Є така чітка установка, що я там не веду там маргінальний спосіб життя, значить у мене все добре. Але виявлення насправді є, і людей всіх скеровують на дообстеження. Ми здійснюємо подальше соціальний супровід, контактуємо, тобто намагаємося і психологічно якось людину підтримати. Але обізнаність населення в плані от інфекційних захворювань дуже мала. І це стосується і людей похилого віку, і насправді моїх одноліток категорії 30-40+. Якщо в місті ще більш простіше цим, тобто люди самі свідомо приходять, там тестуються, то в селах маленьких, в районних центрах ще працює страх. Типу, якщо мене виявлять, там, в мене будуть проблеми. Я краще нічого не буду знати, так, і помру собі тихенько. Тому ми і їздимо, і комунікуємо з Центром контролю та профілактики хвороб, тобто об'єднуємось, тому що крім того, що ми тестуємо, що ми виявляємо, ми ще хоча б проводимо якусь роз'яснювальна робота. Окрім цього, у жителів похилого віку часто є проблеми із зором, на які також звертали увагу фахівці. Євген Лупуляк з іншого села привіз на консультацію свою тітку. Ну, у неї дезорієнтація сталася, от вона не пізнає, от вийде за ворота, вона назад не знає, як повернутися, не пізнає, де її дім, де її ворота, таке от, така біда. Раптово, отак от раз, вчора було добре, сьогодні вже недобре. І от таке от. Прийняли лікування, сімейний лікар назначив того тижня, це півтора тижня не залишилося, от тиждень ми прокапалися, і вже ніби є покращення, вже. І от вчора нам сказали, останню систему прийняли, що будуть от приїжджати спеціалісти, то ми ближче сюди, чи в райцентр їхати. Перші симптоми – це різке зниження зору протягом короткого часу. Це може бути там або якась травма, і треба звернути увагу, чи ця травма була, і яка вона саме була, чи була зі втратою свідомості, чи зі збереженням саме свідомості. Це може бути, ну, багато. Це суто по кожному пацієнту ми можемо розмовляти і, наприклад, там пояснювати людині суто по його там проблемі. Багато людей не має можливості там приїхати. Ота ж бабуся чи дідусь, вони в певній мірі сковані, вони їм легше так пройтись до амбулаторії, там знайти спеціаліста, якого їм потрібно. Це, скажімо так, цим якраз людям треба більше уваги. Серед фахівців була гінекологиня Марина Бабич, до якої звернулися 15 жінок. На жаль, від початку війни дуже багато пацієнток звертаються саме зі скаргами на порушення менструального циклу. На мою думку, це є пов'язано з цими стресами. З різними симптомами, або болі понизу живота. Профогляд в гінеколога є обов'язковим один раз на рік, навіть якщо нічого не турбує. Сьогодні звернулися більше саме таких пацієнтів, але були пацієнти, які знають, що в них лейоміома тіла матки, і вони звертаються раз на рік для того, щоб подивитися, як розвивається. До Старого Вовчинця приїхало 7 медичних спеціалістів. Серед них і психологи, які консультували молодь та проводили для них інтерактиви. Такі заходи були проведені як і в самій Глибоці, також були проведені в Волоцькій громаді, в Чогорській громаді, в Молодії. Тобто ми за цей рік встигли досить багато відвідати сіл і громад. Молодь зі згодою батьків, а також які прийшли з батьками своїми, можуть також пройти в тестування швидкі, які є, можуть оглянутися залежно від віку, можуть оглянутися в певних спеціалістів. З 2023 по 2024 рік станом на 12 листопада Центр контролю та профілактики хвороб на Буковині провів 56 виїзних обстежень у віддалених населених пунктах області. Чернівецький обласний центр контролю профілактики хвороб проводить саме такі виїзди у громади для того, щоб люди старшого покоління мали можливість пройти обстеження в спеціалістів, таких як хірург, онколог, гінеколог, ендокринолог, терапевт, кардіолог, окуліст, тому що не завжди люди старшого віку мають можливість поїхати у районний центр. Наступні виїзди плануються у 2025 році. Євген Василюк, Олександра Окіпняк, новини Сі4.
У Чернівцях завершили реставрацію синагоги Корнчіл. Чернівецький художник Анатолій Федірко відтворював унікальні вітражі протягом 4 років, використовуючи понад 125 фрагментів скла у кожному вікні за технологією Тіфані. Вітражі створені без жодних перемичок, символізують 12 колін та 7 плодів Ізраїлю. Цей масштабний проєкт висунули на Шевченківську премію про складні етапи роботи, союз двох націй та подібне. Діння мистецтва у світі у 2024 році. Далі у сюжеті. У 2004 році іудейська релігійна громада Буковини ініціювала повернення будівлі головної синагоги на вулиці Садовського. Після вирішення бюрократичних питань у 2007 році синагогу Корншіл, збудовану понад 100 років тому, повернули громаді. Вітражі, знищені в радянські часи, вирішили відновити на основі спогадів, оскільки фото не збереглися. Це дуже складна робота була. Чому? Этого дает настоящий витраж, не просто такой рисунок или что-то такое. Это очень тяжело. Слава Богу, нашли такой мастер, что нету в каждый город. Це дуже важка робота. Це справжні вітражі, а не просто малюнки. На щастя, ми знайшли майстра. Він єдиний на всю Україну – Анатолій Федірко. Він зміг зібрати всі традиції, які ми тут бачимо. Коли закінчили роботу, воно має зовсім інший вигляд. Другий вид, той чувства і так далі. Це зустріч іудаїзму з християнством. І це для мене важливо, бо я народився в Чернівцях, і Чернівці – це місто толерантності релігійної, економічної, політичної. Я мислю собі, що мій проєкт, який називається «Відродження України», який представлений, номінований на державну премію Тараса Григоровича Шевченка, якби і підкреслюю те, що зразок толерантності – це Буковина. Анатолій Федірко змалку відчував тягу до мистецтва. Завжди споглядав за своєю мамою-художницею. Мама була головним художником Чернівецького об'єднання «Восход». Це була 5 фабрик ткацьких, і вона займалась прикладним мистецтвом. І її мрія була, щоб її син все ж таки продовжує її справу, але прикладне мистецтво – це не для мене. Я любив живопис, скульптуру, актуальне мистецтво, авангардне, яке я її продовжую, по суті. Але мама моя покійна заклала в мені це бачення себе в мистецтві. За спиною Анатолія Федірка – сотні робіт. Це не перша його участь у відновленні синагог чернівців. 10 років тому він разом із жителями Садгори та волонтерами працював над відновленням синагоги Фрідманів. Чимало зусиль знадобилося і для головної синагоги. Технічно це унікальний артефакт. Це вітраж без жодної перемички, 172 сантиметри в діаметрі. Але була проблема в іншому. Що таке синагога? Це зібрання. Це, по суті, кнесет, парламент. Синагога – це грецьке слово. Ось. А в івриті – це зібрання, тобто кнесет, тобто парламент, по суті. І ось розміщення колін Ізраїльових тричі переносилося зліва направо сюжети, вправо наліво, і це кожен раз відправлялося до такого зібрання раббі в Нью-Йорку. Я вже готовий, ні, ще раз проробляється. І це зайняло більше 4 місяців перенесення з місця на місце, тому що зібрання не має ортодоксальних конкретних канонів. Раз. І другий момент, дуже важкий був, це 7 плодів Ізраїлевих. Бачите, тут 8 бікон, а 7 плодів.
Перед початком війни Анатолій Федірко завершив найскладніший ярус – два круглі вітражі діаметром майже 2 метри, названі «12 колін Ізраїлю». Митець використовував понад 125 різноколірних фрагментів скла. Створення 14 сакральних сюжетів тривало 4 роки. І через обмежений бюджет Федірко виконував усе власноруч. Дуже маленькі фрагменти скла є. Дуже маленькі, там по кілька сантиметрів. І це скло Тіфані, і технологія Тіфані. Вона відрізняється від класичного вітража середньовічного і радянського в тому, що тут, бачите, дуже тонкі з'єднання, і вони якби жодних перемичок немає. Якщо, скажімо, 2 метри 17 сантиметрів в трьох фрагментів складається це коло зірка Давида і дві половинки. Так от уявіть собі, як цей вітраж спаять ззовні, а потім перегорнуть. Моя дружина закінчила монументальне мистецтво, вона просто боялася, буде тріщина, бо скло – це дуже ніжно. Це, вітраж – це один з найскладніших видів живопису. 12 листопада митець презентував свій доробок на Шевченківській премії. Мені приємно, що вперше в історії державної премії Тараса Шевченка номінована Федірка Анатолія за створення 14 сакральних сюжетів. Тим більше для іудаїки, для синагоги. Такого ніколи не було. Я мислю собі, що комітет поставиться з розумінням і толерантно віднесеться до моєї скромної персони. На завершення інтерв'ю ми запитали Анатолія Федірка про сучасне мистецьке середовище України. Десакралізація професії художника шалена просто. І не завдяки якимось. І це не тільки в Україні, це в Європі скрізь. Зацільство аматорства. Ось. І, скажімо так, непрофесійності. По великому рахунку молодь жаль. Чому? Не тому, що молодь не може або не хоче, а тому, що нема кому молоді передати тяглість цього мистецького процесу. Переможців та лауреатів премії імені Тараса Шевченка оголосять у березні 2025 року. Євген Басилюк, Олександра Окіпняк, новини Сі4. Непрочитане. У Чернівцях зустрілися інтимна лірика з темами війни, осені та часу. Молоді поети Любов Копе та Борис Малюга презентували свої вірші, які написали впродовж 3 років. Автори кажуть, література під час війни – це дієва зброя проти російської агресії. Адже нині потрібно розвивати і збагачувати українську літературу. Що надихнуло письменників на написання віршів та коли вийде їхня наступна збірка, розкажемо далі. Збери в одне ціле жовтневу мряку, червневі дощі та й все, що хочеш. Візьми мою віру, порожню і ніяку, і слово моє вже священне і пророче. Всі доторки, ніжності, ризики і відчай, звірину пристрасть, образу дитячу. Все те, чим не зможеш більше свідчити, і те, чим зможеш собі віддячити. Цей та інші вірші, які презентувала поетеса Любов Копоть на літературнику в Чернівцях, були написані упродовж 2022-2024 років. Для чернівецьких читачів вибрала найважливіші для себе – це інтимна лірика. У рядках віршів авторка проживає різні життєві ситуації – кохання, емоції та біль. Для мене, напевно, інтимна лірика – це такий… Я обрала для себе шлях – це писати інтимну лірику. Це мені вдається найкраще. Я ніколи не буду писати про війну, бо це я не знаю, що таке війна. Я не буду писати про якісь інші важливі речі, бо або я їх не відчуваю, або я не знаю, як їх подати у віршах. Я це можу робити в новинах, наприклад. Але про кохання, про переживання і про біль, інтимна лірика – це саме те, що я для себе вибрала. Вони сонце називають небесним світлом. Чуєш? Розкажи. Що тебе так засмутило? Реально, відповідаєш, я вже вкоренилась у цьому місті. Тут з'явились могили близьких, їх все більше і більше. Тут спогади вводять мене темним, страшним
кварталом. Тут скоро не стане тебе, як їх не стало. А от Борис Малюга приїхав до Чернівців з Києва. Вважає, що тут та аудиторія, яка розуміється в поезії та літературі. У його віршах переважають теми війни, осені та часу. Нині неможливо не рахуватися з тими умовами, які відбуваються, і складно писати щось справжнє, та це певний виклик, та що це не стосується тла. А тло у нас – це війна, а для великої частини людей це навіть не тло, це повсякденне життя, це обстріли, це вибухи і це, на жаль, це втрати і смерті. Тому про війну потрібно писати, аби мати спогади, аби пам'ятати, навіть сьогодні, зараз не забувати в мирних містах, горди про людей, про емоції і про те, що відбувається. Літературник для Любові Копоть – це можливість перебороти власні переживання та страхи. Зараз це було швидше для себе перейти цей бар'єр боязні публіки і поділитися чимось важливим, поділитися тим, що мені наболіло, тим, що я вкладала в ці вірші. Я люблю увагу і люблю ділитися чимось особистим. Я досить відкрита людина, того сьогодні це була прекрасна можливість для мене. Під час повномасштабного вторгнення важливо збагачувати українську літературу і поповнювати її новими творами, каже поет Борис Малюга. Вона важлива, тому що, як ми розуміємо, Росія, вона ж прийшла не одразу з автоматами чи з танками. Вона прийшла зі своєю культурою, зі своєю музикою, окупувала наше середовище на велику кількість відсотків і тоді вже зайшла з танками. На жаль, ми не можемо запропонувати альтернативи, ми не можемо зробити цього самого в Росії, тому що їхня культура дуже стійка. Нам потрібно багато працювати, тому робота над культурою і саме робота Міністерства культури, вона дуже важлива, тому що культурні представники під час війни, вони дуже важливі. Вони, ясна річ, не рівноцінні тим захисникам, які захищають нас зараз, але культура потрібна, тому що після культури заходять танки і заходять автомати. Сміх і сльози. Під час літературного вечора читачі проживали увесь спектр емоцій разом з авторами. У Любі я спіймала трохи себе. Я взагалі кайфанула, тому що я поплакала, я люблю трохи поплакати, по сентименти ще й коротше. Взагалі дуже сподобалось. Напевно, це за життя мій другий літературний вечір і дуже-дуже сподобався. Я взагалі дуже люблю вірші Люби, тому що вона моя подруга, і я з задоволенням читаю, особливо її збірку, в мене є збірка, в неї дуже класна збірка, тому я для себе цього вечора відкрила Бориса, ну, тому що його вірші я читала, але я не знала, як він їх декламує. І взагалі, загалом, я дуже рада, що в нас розвивається літературознавство, українська мова особливо. Молоді люди, які декламують, в принципі, свою творчість, це класно. Дуже сильно мені сподобалося, як читав Борис, його вірші про блекаут, про війну, про жінки Донбасу. Все було дуже цікаво. А особливо Любов, вона теж, в неї теж є свій стиль свого написання. І думаю, що це не кінець її кар'єри. Я рахую, що в неї буде дуже популярні вірші. Так. Нині Любов Копоть та Борис Малюга працюють над своїми новими збірками. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі4. Такі були новини 13 листопада. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі4.